Трагедія, яка обірвала життя 13 людей. Рік тому окупанти поцілили у багатоповерхівку у Запоріжжі. Завали тоді розбирали кілька днів. І з тими, кому вдалося вижити після цього удару, поспілкувалася Інна Гогой. 2 березня 2023 року – чорна дата в історії Запоріжжя. Окупанти вночі завдали удару по місту. Ракета влучила у житловий будинок і зруйнувала його частину. Під завалами загинули 13 людей. Я їх знала в обличчя. Ну, це третій під'їзд, там всі сиділи то на лавочці, люди похилого віку, хтось там з собачкою гуляв. Ганна та її родина тієї ночі пересиджували атаки у коридорі. Аж раптом помешкання наповнилося пилом. Сім'я похапцем зібрала речі і вибігла на вулицю. Там уже були медики і рятувальники. Бачили, як витягають людей, але в мене був страх за дитину. Ми тікали звідти. Скрізь були уламки від плит, скло побите, люди кричали. Із напівзруйнованої багатоповерхівки надзвичайники врятували з десяток людей. Коли заїхав, був жах, тому що розвалений під'їзд практично повністю і... Да, ходили люди, люди сиділи, плакали. Ці троє рятувальників прибули на місце за кілька хвилин після удару. Спочатку евакували тих людей, які не можуть самі вибратися, але швидко доступні місця. Потім вже те, що поважче, когось чуємо, пошуки відбуваються. Паралельної розвідки. Опитували людей, також слухали, де от закриті квартири, туди от потрапляли, там, де за необхідністю зрізали двері, де через вікна. Рятувальники кажуть, працювати довелося обережно, але швидко. Була загроза подальшого обвалу будинку. Тут основна складність була, то, що розбір завалів, там знаходились люди, і в будь-який момент завали могли накрити не тільки людей, а й нас. Тому ми використовували різні підпорки, намагалися якомога швидше і найбезпечними шляхами достати людей. Якось в ці хвилини не думаєш, що там страшно. Страшно завжди, але ти переключаєшся на те, що а хто? Хто туди полізе, хто врятує. Наслідки ракетної атаки ліквідовували кілька днів. Зараз розбита багатоповерхівка з усіх боків огороджена парканом. Тут вже стартували відновлювальні роботи. Будівельники працюють як у пошкоджених квартирах, так і на місці зруйнованого під'їзду. Реконструкція триватиме у кілька етапів. Це ремонт повністю усіх квартир, відновлення зруйнованих частин 2, 3 та 4 під'їзду, заміна всіх комунікацій, водопостачання, газопостачання, електрики, потім утеплення фасадом і ремонт покрівлі, благоустрій території. В обласній службі відновлення планують уже до кінця року завершити роботи та віддати людям ключі від їхніх квартир. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».